Українські військові відбили атаку озброєних терористів на склади зі зброєю в Артемівську. Штурм відбувся вночі. Сотня нападників з автоматичною зброєю та гранатометами підійшла до частини з вимогою віддати їм зброю і здатися. Військовики відмовилися і нападники відкрили вогонь. Про це повідомляє Сергій Камиш, військовий комісар Донецького обласного військкомісаріату. За його словами, для відбиття штурму задіяли українських десантників і спецпризначенців. Їх за тривогою доставили вертольотами на місце події. Арсенали знаходяться неподалік від житлового масиву. І ось що повідомляють очевидці. Услышав вистріли спочатку одиночні, потім були автоматні в очереді. Хлопки були, схожі на взрив-пакети. Через час-полтора почали літати вертольоти. Ну, це продовжалось, наверное, в течение там часа-полутора. Потім утром, вигулювая собаку, увидел возле КПП, дежурила карета скорой помощи своїми номерами. Дороги були к воинской части перекрыты.